звичайно, ми так само, як і всі ви, хто був на Майдані, ми ризикували, ми потрапляли під ці гумові кулі, під бруківку і все інше, дихали цим газом. Але для нас важливо було показати, як все насправді. Потім був Крим. Наші оператори поїхали знімати в Крим і потрапили в полон. 4 дні вони були в полоні, ми їх там... Це було дуже важко, але ми їх таки витягнули звідти, побитими, з переламаними ребрами. Потім, звичайно, ми поїхали на схід. І по цей день ми знімаємо на сході, сидимо в окопах, так само з хлопцями. Так само то все фіксуємо для того, щоб передати дітям те, що відбувається в нашій країні. Ми приїжджаємо, залишаємося на бойових позиціях, ми не стріляємо, хоча нам часто пропонують це зробити. А ну, Юля, давай там, типу, постріляй з мого кулемету. Ну, ні, тому що у нас інша зброя. У нас наша зброя це камера. Ми документалісти, це зовсім інше. Документаліст – це людина, яка живе і проживає життя разом з героєм. Для нас важливо показувати правду, для нас важливо показувати емоцію, для нас важливо переживати ці емоції разом з бійцями, з переселенцями, з людьми, яким потрібна допомога. Моя остання робота називається «Дух нації». Це такий короткометражний фільм з окопів Широкіно, де я з оператором пробула 5 днів. І ми знімали повністю увесь обстріл, який був. Ми самі ховалися там в бліндажі, і ну, це було досить страшно. Ми там, я особисто 2 рази прощалася з життям. І я вам хочу сказати, що просто ну, я його змонтувала дуже швидко, тому що хлопці від'їжджали на інше бойове завдання, і мені було важливо, щоб вони побачили те. Тож, таким чином ми навіть для бійців щось робимо і піднімаємо їх дух. Моє кіно «Маріуполь». В ньому є такий чудовий персонаж, кавалєрчик, який каже про те, що Путін – це мужик, він НАТО за Луну загонять, і взагалі, як би, «Русський мір» – це все. А в цей час паралельно тренуються там бійці Азову, інші бійці, і ми показуємо війну. В жодному нашому фільму немає ні однієї людини з обличчям медійним, ні одного політика, ні одного депутата. Для нас це принципово. Ми знімаємо про людей, які жертвують своїм життям заради цієї країни.